що мовчать чоловіки? Відповідь на це запитання дізнаємося зовсім скоро. Адже одноіменна моновистава або «Дикун Форево» відбудеться уже цієї п'ятниці, 12 жовтня. П'єсу написав американський сімейний психолог, а за сумісництвом – актор Роб Беккер. І уже майже 25 років вона лунає зі сцен усього світу та навіть занесена до книги театральних рекордів, як найбільш довгограюче стендап-шоу. У Львові ж веселий монолог Олексія Гнатковського про стосунки між чоловіком і жінкою відбудеться у першому театрі. Початок 19:00.